Доброго вечора. Вітаємо вас у вечірньому просторі у прямому ефірі. І сьогодні у цій студії буду не тільки я, не будуть не тільки гості, але ще й буде і мій співведучий Василь, який десь свої конфлікти намагається розрішити. Доброго вечора. Ну і що таке? Я тебе просив пройти сьогодні блакитно, або принаймні все ніхто нах. І що таке? Як ми тепер в ансамблі будемо виглядати? Як Куреччина з блакитним співпрацює? Це не співпрацює, що ти регочеш? Так не можна, це не партнерська гра. Життя і так тяжке, купа конфлікту. Що тут неправильно поставилося? Що вони сміються? Ти знаєш, як мене кадрувати правильно, щоб я товстий не виглядав? Ну чого ти смієшся? Роман, скільки можна? Чесне слово, не мав роботи, так не можна. Бачиш? Доброго вечора. Так, доброго вечора вам, але постановники настільки нервові сьогодні це крісло ставили, що ногами говорити можеш дуже легко. І навіть психолог практичний. Що ти цим хотіла сказати? Практичний психолог тобі не допоможе. Ти спеціально сюди сіла, щоб я на це сів, правда? Так, безумовно. Для чого це ти зробила? От скажи мені, для чого? Я тобі щось таке погане в житті зробив? Правда, правда? Я тобі не зробив нічого поганого, що ти смієшся? Чому ти смієшся? Люди повірять. Які люди повірять? Які нас дивляться. Які там люди дивляться? Ну, насправді, люди, ми сьогодні говоримо про конфлікти. Можливо, у вас щось накипіло, час складний, зміна сезонів вже на носі, знову ж таки, кажуть, магнітні бурі, вибухи на сонці, якось це все впливає. Сьогодні у нас в програмі драматургічні конфлікти, мистецькі конфлікти, такі зображального мистецтва і навіть психологічні конфлікти. І сьогодні ми вчимося їх розв'язувати. Отож, ми будемо говорити з надзвичайно цікавим режисером, відомим львівським режисером. Конфліктним, дуже конфліктним. Насправді, його роботи надзвичайно цікаві. І про прем'єру його вистави ми будемо говорити і запрошувати на неї. Власне, в нас є навіть запрошення вже на столі, якщо нам не вірити і такому конфліктному виду. Чому тим більше не довіряєте, от покладе ці запрошення було. З великим конфліктом ми витиснули з нашого гостя запитання на сьогодні, але витиснули. Якщо ви будете слідкувати за підказками нашого конфліктного ведучого, ви обов'язково отримуєте ці два запрошення і побачите на власні очі вернісаж, про який ми будемо говорити у цій студії. Без цього не обійдеться, власне, без конфлікту у драматургії. Але будемо говорити і про наповнення, і про те, як готувалася сама вистава. І, напевно, будемо говорити катарсис. Про те, як іти на поступки, на співпрацю і залагоджувати проблеми в ситуації. Ну, а ще кажуть, що ці кольори також десь є у цій виставі. Ну, і про кольори також. Червоні. Крім того, ми вам сьогодні запропонуємо такий сюжет, який стосується відомої львівської вокалістки. Вона надзвичайно цікава особистість, вчить молодих вокалістів вже і десь навіть розробила свою вокальну практику. От ти знаєш, як співати потрібно спиною? Я чув про це, але поки що спиною не навчився співати, але я знаю про цю вокалістку. Вона, до речі, зараз розробляє свій сайт, вона настільки дійшла глибини досліджень, що в її чотирьохтомній праці, як правильно співати, навіть є посилання на роботи з кібернетики. Ну, ось така в нас ситуація з вокалісткою, ця Лариса Даренська, ви, напевно, її так само добре знаєте, її творчість, але от саме це оце теоретичне, що стосується вокалу, ми сьогодні спробуємо. Хто вчиться співати, розкрити. Звертайтеся до неї. Ну, але почнемо ми із сучасного мистецтва, адже сучасні митці, вони намагаються завжди кілька думок висловити у своїх творах, і так, як казали. Добре, ми почнемо з сучасного мистецтва. Скажи мені, от поки ми почнемо, ми будемо дивитися сюжет. Чому ти так багато говориш? Ти мені затикаєш рот, правда, щоб тебе більше в ефірі було, правда? Включайте сюжет. Поясни мені, будь ласка. Будь ласка, охорона. Поясни, поясни, поясни. От чому, для чого ти таке робиш, для чого? Я ж твій колега, я ж твій колега. Історія створення цієї виставки розпочалася із цього мідного птаха, насправді. Влад Кафман побачив цю пташечку у майстерні харківського митця і вирішив, львівські глядачі мусять побачити ці експонати. Сашко Рідний – це один з представників такого міцного старшого покоління, який входить в обойму найпотужніших харківських митців. По-перше. По-друге, це рідкість для України, коли пластик є виразним художником в форматі контемпорарі, тому що переважна кількість, ну це на мою думку, переважна кількість скульпторів, які є в Україні, працюють все-таки як показово жанру, от знання там чистого жанру скульптури як скульптури, і далі того не йде. Бо Сашко, маючи дуже потужну школу, він
якби перейшов цей формат, і для нього скульптура – це вже як технологія, яка дозволяє робити проєкт. Так званий реквізит умовно списаної вистави органічно вжився у простір галереї. Кожен його персонаж створив свій окремий філософський острівець, наближаючись до якого розумієш, наскільки всі експонати неподільно об'єднані єдиним змістом. Якщо в більшості українців зелень капусти асоціюється з грошима або ж з голубцями, то харківський автор проєкту побачив її з усміхненим людським обличчям. Оце як тебе в побуті оточують речі важливі, без яких ти не можеш жити, і вони настільки тісно з тобою співживаються, що ти їх просто не зауважуєш. Тобто це такий підсвідомий норматив. І раптом він бачить, що ці речі для нього були завжди вартісними. Це от, власне, ми в бесіді з ним зрозуміли, що це дуже нагадує театр, в якому, власне, є накопичення за всю історію театру, накопичують стільки реквізиту, що люди знають про існування, але ніколи повністю цього не бачать. І часом бувають такі ситуації, коли робляться вистави, не маючи якогось певного кошту, так звані вистави на підборі. І виявляється, що є багато таких важливих речей, котрі можуть влаштувати будь-яку виставу. І вони завжди доречні, доцільні і корисні для будь-якої нової вистави, незалежно від того, про що ця вистава. Його виставки бачили Україна, Японія, Франція та Німеччина. Приватні колекціонери також з радістю зберігають його творіння. Але чи не найбільше ексклюзивність робіт Олександра Рідного в тому, що автор цілком і повністю віддається сучасному мистецтву, що не так часто можна зустріти серед майстрів монументальної скульптури? І обіцяли. В нашій студії вже є відомий львівський режисер, це пан Вадим Сікорський, режисер театру імені Марії Зінковецької, заслужений діяч мистецтв України, багаторазовий переможець міжнародних театральних фестивалів. Добрий вечір вам. Доброго вечора. Пане Вадиме, наскільки правдоподібно вийшло нам створити конфлікт, принаймні в Василеві? Ну, починається. Ну, хай вони будуть такі, як у вас. Такі, як у нас. От. Без зброї, і не більше. І не більше, тому що колись я тут був перед якийсь місяць чи два, і ваші дівчата теж питалися, а як ми? Я тоді зрозумів, що краще так, безконфліктно. Краще, щоб ви побавилися в нього, але не залізли в нього. Насправді. Ну, ми собі таке завдання поставили побавитися, не залазити. Насправді ми будемо говорити про прем'єру, яку незабаром побачать усі охочі. Це твір за твором «Вернісаж», так? Це ваша вистава. Розкажіть, будь ласка, про неї, де, коли, як зможуть наші глядачі, власне, до неї долучитися. 25 листопада буде прем'єра, це мала сцена, це такий... Це один акт, така є форма, один акт. Цей акт один написав Вацлав Гавел. Він там запрошення. Окрім того, що був драматургом, він ще був президентом однієї країни, якому треба було назвати, і тоді ви потрапите на два дуже дефіцитні місця на камерній сцені Зеньковецької. Отож, варіанти. Чехія, Португалія чи Китай? Я гадаю, запитання легке. Тож, напевно, хто швидше дотелефонується. Якщо ще в школі географію чи історію якусь, то, напевно, правильно дасть мені. І от Вацлав Гавел, який займався і драматургією, і театром, і мав свій театр, і
був режисером, він чомусь і обрав таку форму, щоб подумати і так. І це вийшло дуже цікаво, і нам теж стало цікаво, як він думав з приводу компромісів людських, а компроміси народжують те, що ви заявили, а що ж таке конфлікт, а чому він виникає. А я думаю, що він не виникає з приводу компромісності і до якої межі. Тобто не компромісності. Або компромісності. Без компромісності, мабуть, не буває, а буває, вона має бути, ця компромісність або компроміс. Але ніхто не зрозумів тої межі, де він перетворюється, коли людина переходить межу в компромісах, то де вона? Вона чи не перетворюється в людину, яка перестає бути людиною, яка втрачає гідність, совість, ну і так далі. І виявляється, звідти вже не повернешся. От ти в компромісах йдеш до певної межі, а всі ж кажуть і в політиці, і в житті, що людина, якщо вона мудра, вона мала би зрозуміти, що треба знайти компроміс. Ну не сказав ніхто, а де межа, коли ти перетворишся в зовсім іншу істоту. Втрачаєш себе. Нас є глядач. І тому Гавел теж про це думав в свій час. І от написав такий один акт з приводу тої безкомпромісності. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Доброго вечора. Назвіться, будь ласка. Андрій мене звати. Дуже приємно. Ну що, підказувати ще раз чи скажете так? Знаю 100% відповідь. Кажіть. Чехії, звичайно. Правильно, вітаємо. Ви конфліктна людина? Ні, звичайно, ні. А чому? Виключно позитив. А чому? Робота хороша, сім'я добра. От комусь повезло, ні? Насправді такі люди існують, тобі психолог про це розкаже потім. Взагалі, дякуємо, вітаємо, залишайтесь. Дякуємо за правильну відповідь. Вацлав Гавел за такими критичними зауваженнями тих самих критиків сказав, що про нього говорять, що він захоплювався драмами, які є в дусі театру абсурду. Чи насправді? І чому ви обрали саме оцей? Матеріал такий так специфічний. Так, як пишуть такий президенти? А він тоді не був президентом, коли він писав і очолював театр, і був режисером, він не був президентом. Добре, але як він пише? Він якісно пише, це, повірте мені, що це якісна європейська література, яка не кон'юнктурить. Він чесний в тому, що він говорить. Мало того, він якісний в літературі. Попри те, він, що чесний, він не складає, щоб бути модним, або на злобу, або кон'юнктурить, або він думає, як я живу, але його загальна висока культура не дозволяє йому бути кон'юнктурщиком. Він мислить такими загальнолюдськими категоріями, в яких ти його не запідозриш, власне, от в тому, що я сказав, в кон'юнктурі. Але як гадаєте, вміння йти на компроміси дозволяло йому залишатися, досягати таких театральних, високих, керівних і політичних посад? Я думаю, що, власне, його історія Гавела може є свідченням того, що він мало був компромісною людиною з приводу загальнолюдських цінностей. Він не компромісничав, і тому йому повірили. Йому повірили як людині, і тому його шлях потім в політиці як дисидента і в президентстві, він не дозволив розвалити країну на крові. Вони розійшлися миром. Він побудував гарну демократичну країну, яку лишив не розваленою, а лишив доброю країною, яку можуть розвивати далі. Ми згадували про кольори
кольори, які використовуються у самій виставі. Режисер, звісно, співпрацює дуже тісно разом з художником, постановником. Чому саме у червоних кольорах вони переважають, кажуть, у самій виставі і контрастують з одягом головних героїв? Це не дуже це не контраст, я думаю, але оцей червоний, те, що горить, я не знаю, як це сталося, тому що ця вистава якби завершує певний цикл. Я його не вигадував, коли починав працювати над загадковими варіаціями, а потім прийшов арт, а потім і прийшов вернісаж. Але загадкові це було вирішено в чорному. Арт був вирішений в білому, а прийшов вернісаж і був вирішений в червоному. А це таке інтуїтивне, в чому ти хочеш бачити певний матеріал. І пояснити це, ну, розкласти 2 додати 2, я би не зміг це зробити. І чому я побачив це в червоному, і чому Наталя Тарасенко зразу це сприйняла, і це теж їй дуже сподобалось, я не знаю. Ну от воно приходить за спиною твоєї. З-під свідомості. Дуже коротенько наостанок про сюжет, дуже коротенько, і про тих талановитих акторів, які виконують ролі. Актори. Альбіна Сотнікова, Андрій Снісарчук, Юрій Хвостенко. Ця триєця, яка буде вас переконувати в правді своїй. Ми вже зіграли перед прем'єрні 2 покази, і вони мене переконали, і нас переконали в тому, що ми достойно це все зробили. Наталя Тарасенко це все огорнула своїм талантом, тим всім, що знаходиться в сценічному просторі. І мені лишилося зібрати цих талановитих людей, тісто оце з них, і випікти, замісити, і цю паляничку зробити. І ця паляничка, вона вийшла, дійсно, вона вийшла смачною. Сюжет, в примітивній формі виглядає так. Випара сімейна. Ви благополучна пара. І ви живете абсолютно благополучно, ви сталися, ви маєте світ, ви маєте за що жити. А цей ваш друг, з яким ви сповідали одні самі цінності, він якби за вашим. Ну, тобто ви чому так живете? Бо ви скомпромісничали, а він не компромісничає, він талановитий. Письменник, журналіст, і він працює на пивоварні, не скажу, який львівський, і от розливає це півечко. А вони хочуть, щоб він був благополучним, а поза тим вони хочуть, щоб він скомпромісничав і жив так, як ви. А що з того вийде, всі побачать, якщо завітають на цю смачну паляничку під назвою «Вернісаж». Це вистава Вацлава Гавела, твір 25 листопада, прем'єрна вистава на камерній сцені театру імені Марії Заньковецької. Дякую вам за те, що завітали сьогодні, і бажаємо вам подальших успіхів і з наступними прем'єрами приходити до вечірніх. Гарних паляничок вам. Зараз про Ларису Даренську, як ми і обіцяли. Вона унікальна жінка з незліченною кількістю талантів. Цим висновком можна було б сміливо закінчити сюжет, адже той, хто знайомий з Ларисою Даренською, точно схопиться за голову від запитання, хто вона така і в чому досягла успіху, і почне перебирати в голові усі можливі і неможливі захоплення цієї професійної солістки філармонії з освітою математика. Втім, частково, бо все неможливо осягнути, познайомимо вас з Ларисою Даренською, педагогом, теоретиком, вокалісткою, письменницею, поеткою, спортсменкою, кіною, заслуженою артисткою України, але не про все одразу. В 13 років я вперше виповзла на сцену. От так мій вокал триває досі.
Познайомились ми з пані Ларисою у музичній школі, де вона викладає вокал. Її учні із радістю відвідують ці заняття, адже підхід до викладання сухого, на перший погляд, нецікавого матеріалу в цьому класі дуже незвичний. Я вважаю, що вокал – це фізика. І фізика не лише акустика, а ще й біомеханіка в основному. От я з тих позицій підходжу. Досить багато літератури перевернула в бібліотеці академічній нашій і дійшла до висновку, що вокал десь зрідні спорту. Усе схоже на звук, усе працює на асоціацію зі звуковидобуванням. Тільки в цьому класі можна відчути звук на дотик і побачити його. А спецзасоби – це авторська розробка самої Даренської. Вокаліст є посередником між музикою, яка лється з неба. Він мусить її зібрати, як у келих, наповнитися нею, і тоді вона вже випромінюється слухачеві. Більш ніж урок вокалу, швидше обмін творчою енергією. Найцікавіші учні Даренської завжди отримують нагороди від своєї вчительки. Креативні в'язані речі неймовірної краси у єдиному екземплярі. Сама мисткиня в одному зі своїх прозових творів зауважила: «В'яжу тільки у подарунок». В'язати в подарунок – творчість, а в'язати на замовлення – зобов'язаловка. Зараз майстер-класи Лариси Даренської є родзинкою відомих журналів із в'язання, а один із костюмів Даренська дарувала співачці Руслані. Це моя техніка конструктивна. Лариса така би веселіше було. Весело, весело. 20 років на сцені не минулося без наслідків, адже Лариса Даренська відчула у собі талант композитора. Так з'явилася музична версія молитви «Богородице Діво». Взятися до написання дитячих казок, як стверджує сама авторка, спонукало те, що інколи в житті хочеться мати дивовижну пригоду, якої не було в дійсності. А пригоди у книжці «Бабусин букет» або «Квіткові казки для Ганусі» виявились настільки захоплюючими, що принесли казкарці золотого лелеку – приз лауреата всеукраїнського конкурсу на кращі прозові твори для дітей. Втім, проза захопила Даренського значно пізніше. «Фонтан позитиву» у віршованій формі авторка пише усе життя. Життя – це день до дня, хвилина до хвилини. Життя – не мрій рожеве небуття. Життя – це сірий кокон павутинний, який тримає тебе без вороття. І те, що є, воно твоє. Торкнися своїй буденності примарливих висот. Не сни рожево, зглянься, схаменися. Знайди смарагду чар серед турбот. Хай ливуть щастя пісні, хай променяться надії, хай виповняються мрії, хай будуть зорі ясні. Тож ми повернулися до студії, аби нарешті з'ясувати, як варто безконфліктно спілкуватися. У нашій студії вже є гість, пан Роман Кушнір, керівник громадської молодіжної організації «Школа психологічного експерименту». Але крім того, в нашій програмі сьогодні Добрий вечір. Так. Буде конкурс. Конкурс для глядачів ми зазвичай розігруємо традиційно книгу. Даруємо. Так, до речі, де книжка? Книга. Так. Ти мав взяти книгу.
Я мав взяти книгу. Це адміністратор мала принести книгу. Що ти мені таке говориш? Принесіть, будь ласка. Асистент, де асистент? Зайдіть, будь ласка. О, я асистент. Стоп, чекайте, присядьте, будь ласка. Я вже давно хотів про це поговорити. Чому постійно якісь недоробки перед ефірами? Ви розумієте, що ми тяжко працюємо? Ілона, подивіться мені в очі. Уважно. Чому книжку не поставили на стіл перед тим, як ви мали зробити це? Можна вже нарешті якось в команді гарно працювати. Знаєте таке, що командна гра? Ви мені, я вам. Тоді буде відповідне ставлення. Ви мені віддасте книжку чи врешті-решт, чи ні? В кінці кінців, що? Я взагалі-то цілий день працюю. Ну і що? Я так само працюю. У мене творча робота насиченіша. Ще щось маєте сказати? Василь. Віддавайте книжку і до побачення. Ти думаєш, якщо ти ведучий, то ти велике себе? І що? От бачиш, як буває? Насправді, про цю ситуацію, яка, можливо, є типовою в деяких колективах, але не в нашому, ми будемо говорити не з тренером, так, керівником школи, власне, психологічного експерименту, адже тема нашої розмови сьогодні – безконфліктне спілкування. Що герої сьогодні зробили неправильно? Допоміг, власне, показати, як виглядає конфлікт часом у деяких колективах. Це був імпровіз. Що так. Неправильно так розібратися? Якщо взяти конкретно. Є об'єктивний погляд? Об'єктивних поглядів немає, кожен погляд є суб'єктивний, але... Ага, це вже не існує нас. Ну це правда. Єдине, що, можливо, неправильно було, це те, що був сам конфлікт, який, в принципі, був ні до чого не потрібен. Якщо було... Як книгу не принесли, це ж зобов'язання її принести, ну як так? У нас ефір зривається, і що? Ну, але можна було це без конфлікту зробити. Як? А який спосіб? Попросити людину. А якщо вона 10 разів не принесе, от як мені діяти в цій ситуації? Я вже зриваюся, що мені робити. А вона як відповіла? Знаєте, перед тим, як комусь щось сказати, там, можливо, неприємно сказати, можливо, варто задуматися, буквально взяти паузу 2-3 секунди, або так, знаєте, за язик кусити себе і сказати, так, це зараз вирішить ситуація, чи ні? І наскільки ефективний оцей крик, оце от таке підвищені тони? Так? Звичайно. А ти звідки знаєш? Ну, я розумію просто, про що говорить тренер. Наскільки взагалі безконфліктне спілкування зараз є актуальним в наших колективах? Адже є різноманітні колективи. У нас творчі колективи, у всіх багато емоцій. Є, можливо, більш стримані емоції, колективи, амбіції, банківські енергії. Працівники, так, фінансисти ті ж самі, не знаю, працівники сфери торгівлі. Розкажіть про це. Спортсмени, боксери. Знаєте, конфлікт – це завжди актуальне питання, безконфліктне спілкування – теж завжди актуальне питання. Воно виникає з того, що людям насправді бракує глибокого спілкування. Тобто всі конфлікти беруться з того, що людина, ну, свого роду голодна на спілкування глибоке, на те, на яке інша людина розуміє, хоче розуміти, на яке інша людина каже, справді я тебе вислухаю. От такого спілкування зазвичай бракує. Тому, коли людина голодна, від неї важко вимагати якихось добрих емоцій, позитивного настрою, щирих посмішок. А голодна людина, відповідно, вона і веде себе. Вона просто не така по своїй суті, вона не така по своїй природі. А чомусь так склалися обставини. І тому тема безконфліктного спілкування є насправді дуже постійна. Для того, щоб безконфліктно спілкуватися, треба просто багато працювати над собою. Треба постійно вчитися аналізувати, треба постійно в першу чергу думати, а яку ціль я хочу зараз досягнути. І крім того, друга дуже важлива така складова – це постійно давати, можливо, компліменти чи погладжування іншим людям. Ну, погладжування – це з теорії транзактного аналізу, так називається. Символічно, тобто. Але символічно, але щиро. Тобто, розумієте, дуже символічно, але щиро. От дивіться, якщо дуже коротко сказати, то я задам би вам запитання. Скільки за сьогодні ви таких хороших компліментів роздали іншим людям? Порахуйте. Рахувати складно, бо якось… Ну, не знаю, ну було, напевно, щось. Було. Скажімо, 5. Я сьогодні дівчинку похвалив, яка співала гарно. Гаразд. А скільки разів ви сьогодні там з'їли, я не знаю, сніданок, обід, можливо, вже вечерю, можливо, там якийсь підвечірок? Мене виходить, я так подумав, мене виходить десь 0-0. От, розумієте, це і голод, це називається голод. Важко від людини вимагати, коли вона голодна чимось є. Люди часто забувають, що інколи потрібно когось похвалити, потрібно дати якийсь комплімент, потрібно сказати щось приємне. І де цьому вчитися? Цьому вчитися на своїх рідних, на близьких. Ні, то хто професійну пораду дасть? Ваша школа займається, як це, школа психологічного тренування. Експеримент. Так, не там прочитав, підглянув. Я перебив вас. Це взагалі-то неправильно, тому що спілкування, це потрібно слухати. Але я попрошу вас, от зараз, Галі, дайте комплімент. Нічого, ти гарний, завжди не заказує.
По-перше, у Галі завжди гарні чоботи. Ні, мені, не мені. От зараз тільки ви, Галю. Ну, не вона гарно сьогодні кольори підібрала і гарно сьогодні згладжувала мої вибрики. Чекайте, це ви кому ви зараз говорите? Своїм пальцем чи Галю? Я дивлюся відверто у твої очі, кажу, це направду вечірній підбір в тебе дуже гарний. Дякую. Добре, гаразд. Тепер дивіться, це свого роду... І чого ти завжди гарний? Це добре, якісне погладжування, комплімент нехай буде, але воно не найвищого рівня. Найвищого рівня, от ви зараз дали за щось. Ну, ви мене попросили. Ні, раз, послухайте. Ви зараз дали цей комплімент за щось. Тобто, в тебе гарні чоботи, гарно виглядаєш, добре перевірку зробила. А дайте тепер комплімент просто так. Ти супер, наприклад. Ні про що, і ніби і так, і все разом. Це, напевно, працює, особливо жінкам. Ти супер. Дякую. А от наскільки це актуальне... Так, пішов один режисер, який казав, я не вірю, тепер маємо психолога, який каже, я не вірю. Дуже важливий нюанс. Прошу. Насправді, треба допрацювати до того часу, поки справді це можна буде вірити. Галі, ви зараз не прийняли. Ви зараз, знаєте, це так. Все, добре. Ні, ну окей, так, я зрозумів. Ні, в нас просто хронометраж, нас вже мало часу. Гаразд, але можливо варто якраз одну фразу відпрацювати добре, гарно до кінця, ніж говорити, наприклад, багато, щоб воно не було зрозуміло. Скажіть ще раз, просто ні за що, але щось добре, приємне, я в тебе вірю, в тебе все вийде, ти супер, просто так. А ви прийміть. Галю, в тебе завжди, в принципі, все виходить. Дякую, бо я вірю, насправді. Мужчинам це тяжче дається, ніж жінкам. Давайте так чесно. Ні. Це всім однаково дається. Це залежить від того, наскільки людина виховувалася в сім'ї, де вона отримувала любов, підтримку, де вона отримувала якусь доброцінну пораду, де вона отримувала в першу чергу, знаєте, натхнення. Починається вперше, ніж з батьків. А в робочому колективі це актуально от робити такі компліменти? Безперечно. З цього можна починати свій робочий день. З чого можна робити, я навіть вправи даю, інколи люди приходять і кажуть, в такій годині, в 11-й годині, всі виходять і один одному кажуть приємні речі. 2 хвилини. Цього достатньо, щоб насититися потім на весь день, потім це роздавати. Не встигаємо, але мушу запитати. Є географічна і часова специфіка конфлікту. Люди, які приїжджають за кордону з заходу переважно, коли вони пересідають там на якийсь період, в наші маршрутки, приходять на наші базари, в них йде психологічна депресія, вони мусять адаптуватися до цього. Є якась специфіка нашого регіону? В чому ми маємо мінуси? Знаєте, всі люди є однаково... Чи просто жити тяжко? Всі люди є однаково добрі, всі люди однаково привітні, всі люди однаково мають багато можливостей, можуть створювати, можуть бути щасливими, успішними і багато чого іншого. Єдине, що потрібно зрозуміти, це лише дається за рахунок роботи над собою. Але в першу чергу робота над собою – це коли ви кожного дня говорите хороші речі близьким людям, особливо ті, що поруч з вами. Коли ви робите біля себе людину, яка є ситою, яка сита на погладжування, на компліменти, та людина біля вас є добра. Люди біля вас є такими, якими ви їх створюєте. Починається це все від батьків, а закінчується остання станція, все-таки робота самостійна над собою, самоусвідомлена. Де цьому навчитися все-таки? Які поради даєте ви? Можна навчитися. Даєте ви? Ні, от, але, власне, але в вашій школі. Цього найкраще вчитися постійно. Які поради я даю? Ну, перше, відповідальне спілкування. В будь-якому випадку результат вашого спілкування 100% залежить від вас. А друге, дуже коротко, це просто дуже коротко. Кожного дня давайте іншим людям ці глибокі спілкування. Я хочу тебе зрозуміти, мені цікаво, що ти хочеш до мене донести, і я буду тебе слухати. Що ж, ну, дуже багато цікавих порад. Дякуємо за те, що принаймні частково змогли вирішити конфлікти. Мусимо вам на цій ноті завершити з вами розмову. Зараз вам пропонуємо подивитися сюжет наостанок. І пам'ятайте, що конфлікти – це, напевно, зле. Дякую. Рівно рік тому у нашому місті відкрився будиночок спільноти «Ляш-Ковчег». Саме тут живуть друзі разом із своїми волонтерами та координаторами будиночку. Як їм велося цей рік, ми зараз спробуємо дізнатися. На сьогодні «Ляш» є міжнародною мережею 135 спільнот у 36 країнах світу, які належать до різних культурних і релігійних середовищ. До речі, Львів – це перше місто в Україні, де з'явився осередок всесвітньо відомої християнської спільноти «Ляш-Ковчег», що опікується розумово неповносправними людьми. У Львові спільноту було засновано в грудні 2004 року. Ми не маємо державної підтримки, ми повністю шукаємо кошти на забезпечення нашого проживання тут, тому теж відсотки одне з великих питань, над якими ми працюємо. І за цей рік
насправді показала, що це дуже гарна підтримка для нас, для нашої спільноти, для наших друзів неповносправних, для родин. Тому що в нас є 70 друзів, і завжди, коли є така ситуація, коли чи батьки хворі, чи десь від'їжджають, чи складна ситуація в хаті. Тобто це є така підтримка, де друзі можуть прийти і жити якийсь період часу. Тільки прийшовши і переживши вже перші тижні, я думаю, кожен з нас бачив, що не є воно так, як ми думали. Це не означає, що воно було гірше чи краще, а просто, що жити у будинку – то дуже інтимний досвід, я думаю, і дуже особистий. І те, з чим ми прийшли, які ми прагнення мали, і змінилося дуже в процесі життя. Бо життя, власне, з нашими друзями і показує, як воно є і насправді. І ти не можеш передати то словами, доки ти не прийдеш у будинок і переживеш якийсь час. Ляш – це не є заклад для неповносправних з покращеними умовами проживання. Це духовна спільнота, де друзі є в центрі. Він існує для того, аби допомогти їм поділитися своїми духовними дарами зі світом. Вони допомагають нам повернутися до чогось, що є більш важливим у житті. Задуматися над сенсом нашого буття і згадати, що Бог усіх нас однаково наділив людською гідністю. Привіт, як тебе звати? Павло, я Сатух. А що ти тут найбільше любиш робити? Тут навіть жити і читати, як андуватний філософ. Привіт, мене звати Василь. Що тобі найбільше подобається в будиночку? Будиночку варити асистентом, їсти, борщ. Борщ? Так. А що ти допомагаєш на кухні? А помагати на кухні ставити посуд. Во. На місце, так? На місце, так. А хто миє посуд, миєш? Я асистент мийте, а я витираю. Клас. Во. А співати любиш? Співати люблю. А мене Мирон звати. А що тобі тут найбільше подобається? А я люблю. Що любиш? А я ще люблю їсти. Варити. А ким хочеш бути? Музикант. На якому інструменті? На акордеоні. Акордеоніст. Мені будиночку подобається те, що є такі файні друзі. І що не сидиш без роботи завжди. Завжди є робота якась. Бігаєш по хаті і літаєш. Щодня друзі разом із асистентами виконують звичну для багатьох, але таку важливу для самих пожильців хатню роботу. Вони прибирають, готують їжу, миють та розкладають посуд, відвідують майстерні, де виробляють надзвичайної краси відкритки, свічки, вироби з бісеру та багато іншого. А щовечора усі збираються за вечерею та спілкуються на різноманітні теми. Я роблю те, що роблять люди, які живуть вдома. Я готую сніданок, я снідаю разом з друзями, ми йдемо на майстерню, я повертаюся додому і маю ще вільний час. Коли можу читати, можу щось вчити, можу дивитися фільми. 3 години, коли я роблю те, що я хочу. Потім я прибираю те, що потрібно прибирати, приїжджають друзі, і ми маємо вечір, який ми проводимо всі спільно.